8.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 90 тисяч гривень витратять цього року на зариблення Південного Бугу. Про це розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, минулого року на зариблення витратили 60 тисяч, а у 2017-му – 120 тисяч гривень. У нас же є толстолоб, то, що ми зариблювали розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зариблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну толстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році. На толстолоба витратять 75 тисяч гривень. Восени планують запустити у водойму інші види риби, зокрема судака. Це питання будуть обговорювати з науковцями, каже Олександр Луков. На це витратять решту грошей. Загалом на 2019 рік на природоохоронний фонд надали 1 мільйон гривень. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилось 8 дітей. З них 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 350 грам, найменша – 1 кілограм 80 грам. Безкоштовно прийматимуть зелені відходи на полігоні твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, нині концепція поводження зеленими відходами знаходиться в розробці. Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля, десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем там у вигляді КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в два місяці можемо направити техніку і те все забрати. Також можна привозити зелень та гілля на полігон самостійно, каже Олександр Зімін. Додає, з часом планують збирати зелені відходи, гілля та великогабаритні відходи окремо один від одного. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду з травмованими. А у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 51 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 36 випадків порушень правил дорожнього руху. Відкриття 22-ї всеукраїнської художньої фотовиставки відбудеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, Хмельниччину представлятиме на виставці три митця. Загалом до експозиції музею увійшло 53 фотороботи із 13 областей України. Фотопроект «Погляд» не визначає найкращих фотографів. Він сповідує принцип рівності серед його учасників. За 22 роки існування цього фотопроекту він вийшов на міжнародний рівень. В ньому приймають участь як і українські, так і закордонні фотохудожники. Тематика фотовиставки вільна, тому кожен учасник може показати свою найкращу фотороботу. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!